спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Мій тато затятий рибалка. Разом з друзями вони завжди сперечаються, яка ж з наших риб найсмачніша? Як на мене, то смажена. А короб чи карась? Линь чи ставрида? Та, що смажена в сметані. От ми і в рибній легенді. Сьогодні точно дізнаємося, яка ж риба найсмачніша в Україні. І називається вона султанка або барабулька. У давнину її смакові якості так високо цінували, що подавали тільки до столів імператорів і султанів. Тому й султанка. А легенда про її появу в Чорному морі така. Прекрасне місто. Не хочу його штурмом брати, щоб не зруйнувати. Вишліть послів до константинопольського імператора. Хай сам здасть мені місто. Імператор Константине, султан Магомед ІІ, наш володар, пропонує тобі здатися на його милість і віддати Константинополь без бою. Передай своєму султану, що я тоді віддам йому місто, коли ось ця риба вистрибне з пательні й полетить. Через 2 дні Константинополь здався, і війська султана зайняли його. Так, на південь від України утворилася нова держава турків-османів – Османська імперія. А нещасний імператор зібрав усіх рибок, поніс їх до моря. Рибки, ви були тим знаком, який передбачив велику історичну подію – падіння Константинополя. Тож плавайте і плодіться у морі. Хай люди пам'ятають про це. Скоро барабульки-султанки попливли і заселили все узбережжя Чорного моря. Рибу султанів й імператорів почали ловити і їсти всі люди. А через те, що колись барабулька побувала на пательні, її боки назавжди стали золотистими. Наче підсмажені. Дивися, змій, що ти за нами повзаєш? Щоби ви не крали мої легенди. Я їх зачинив від людей, а ви по одній збираєте і віддаєте людям. Запросто так. Але ця легенда вже наша. А ось і ні. Я зловив усіх султанок назад у відро. І легенда тепер моя. Поверни її назад. Вона повинна належати усім. Я тоді віддам вам легенду, коли ось ця риба вистрибне з відра і полетить. І смачнюча риба в морі, і легенда про неї звільнилися від змієвої жадоби. Я бачив цих рибок на морі. Вони сидять біля берега на каміннях і справді золотисті. Повертаємося додому. Там тато вже з рибалки повернувся, і мама смажить карасиків у сметані. Всім смачного і бувайте!